Підготовка до Великодня триває. У Кропивницькому містян та вимушених переселенців вчать створювати традиційні українські писанки. Безкоштовні майстер-класи проводять у місцевому туристично-інформаційному центрі. Опанувати стародавні техніки розпису запрошують дорослих і дітей. А от віднайти власний унікальний стиль оздоблення їм допомагають професійні митці. Як з простого яйця народжується витвір мистецтва, бачив Володимир Іванченко. Найкоштовніші речі зроблені своїми руками, переконана пані Олена. Через війну жінка відзначатиме Великдень за сотні кілометрів від рідного Покровська. В мирні часи в її родині не було прийнято розписувати пасхальні яйця. Прикрашали хіба що фабричними наклейками. Але ж таке оздоблення без душі, говорить переселенка. Тож тепер хоче навчитися декорувати яйця так, як це робили наші пращури. Це чарівне таке дійство, коли звичайне яйце, да, перетворюється в символ, а це символ України. Так? Ми знаємо, що різні узори, різні візерунки, навіть кольори щось означають. Тому це, ну, для мене це буде відкриття, тому що отакий писанок я ще ніколи в руках не тримала. І, ну, мені цікаво, що в мене сьогодні вийде. Родина Пасічинських переїхала в Кропивницький із Харкова. Тут наново відкривають для себе культуру Центральної України. На Великдень мама з донькою зазвичай виготовляли трав'янки, які дещо відрізняються від класичних писанок. На майстер-клас прийшли, аби освоїти нову техніку. Перші квіточки, все це під чолочики, все це окрашувалося або фарбами, або у лушпині цибулини. І такі саме в нас були крашенки. Ну, для нашого, ми з Харкова, то для нашого регіону саме такі писанки були характерні, і саме них ми святили і мінялися з друзями. Мисткиня Ганна Тимофієнко каже, перетворити звичайне яйце в привабливу писанку легко, якщо знати базові нюанси. Для самого розпису знадобляться свічка, писачок та харчові барвники. Але спершу підготовка. В яйці проколюють кілька отворів та видувають жовток. Потім знезаражують оцтом і дають просохнути. Далі дірочки затуляють розплавленим парафіном і лише тоді наносять воском перші штрихи на шкарлупу. Гріємо так, знову набираємо і проводимо. Коли малюнок виконано, яйце окунають у барвник. При цьому візерунки, нанесені воском, не зафарбовуються. Ми зробили перший шар орнаменту. Далі яйцо, крашенку ми кладемо у фарбу. Перший слой фарби – це самий світлий. І так шар за шаром від світлого до саме темного, це вже темно-синій у нас, таким способом робиться традиційна писанка. Орнаменти для писанок обирають різноманітні. Це можуть бути зображення тварин, рослин, геометричні фігури чи релігійні символи. В 10-річної Насті вийшов мікс неповторних малюнків. Це крапинка, це хвилі, це просто хрестиком орнамент, а це просто лінії звичайні. Це розподіл на ці лінії, і так ось вийшло. Буду зберігати собі на пам'ять у Кропивницьку. Організатори говорять, серію уроків із розпису великодніх яєць влаштували, аби познайомити містян та переселенців зі старовинними традиціями нашого народу та підкреслити тим самим українську ідентичність. Ми нагадуємо все-таки про те, що ми Україна, це наше свято. Знаєте, всі чекають пасхального свята, надію на перемогу, про те, що все-таки все буде добре. Ну і таким чином ми ось так об'єднуємо наших і містян, і внутрішньопереміщених осіб, і ініціюємо такі заходи. Перші прикрашені власноруч писанки учасники майстер-класу на Великдень освятять у церкві і зберігатимуть вдома як оберіг. За народним повір'ям, писанка символізує нове життя, притягує в оселю добробут і відганяє нечисту силу. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».